Мама не може дати мудрого пояснення, де вона була, хоча вона була за межами області. Вона повідомляє про те, що вона дітей залишила на доброго її знайомого. Але діти на сьогодні знаходяться в лікарні, діти здорові, діти були просто перелякані і діти були без мами. І за те, що мама не займалася належним вихованням, спочатку буде штраф, але діти будуть у лікарні, очевидно, протягом 10-11 днів для того, щоб всю ситуацію вивчити достеменно.